Вам кажется, что ваш мир в безопасности? Это иллюзия. Наслаждайтесь последними мгновениями спокойной жизни. Вы знаете, что сталося в Лондоне? Це зробив один з наших спецагентів. У наш темний час. Ваші командири совершили преступление, которое я не могу им простить. Вам всем угрожает опасность. Пусти им выйти! Теперь вы обратили на меня внимание. Коли лідери загинуть. Я думаю, це тільки початок. Дозвольте мені наздогнати його. Зори флотне місце для вендети. Я вважаю інакше. Прийде герой. Ти ж не збираєшся переслідувати його, правда? Я не знаю, що я мушу робити. Я лише знаю, що я можу. Від режисера Джей Джей Абрамса. Треба робити це, поки не пізно. Ми не пройдемо. Пройдемо, пройдемо! Ми пройшли. Я не певен, що це правильний термін. Я бачив, як ти вбивав невинних людей. І ти відповіси за свої злочини. Ти навіть не представляєш, що зробив ти. Я переступлю через ваші трупи. Цього літа. Вперед! У них лише один шанс. У них більше зброї. Більше людей. Врятувати всіх. Тому стріляємо першими. Я лучше. Чем хто? Чем всі. «Відплата» з 16 травня у 3D.